сьогоднішній день завдяки депутатському корпусу, міському голові та військовій Черкаській міської державної адміністрації були виділені кошти з міського бюджету та проведені всі потрібні процедури для того, щоб зробити поточний ремонт критичних вулиць міста Сміла. Зараз робиться вулиця Івана Мазепи, ремонт, на який, в принципі, останніх 20 років зовсім не проводився. Виконує роботи РДС, потім чергово буде вулиця першодрукаря Івана Федорова і вулиця Пермського. Об'єми приблизно на кожних вулицях однакові, це по 1300, 1350, 1400 квадратних метрів. Все залежить, звичайно, від погодних умов, але такими темпами, як виконується організація, цей ремонт закінчиться там найближчі там пару днів. І всі перейдуть на інші вулиці. Так, по аварійності, це, звичайно, Івана Федорова, це в критичному стані. Там вирішується питання з ливневою каналізацією, щоб не спричинити пошкодження асфальту, як, в принципі, завжди було на цій вулиці по зі ж причини.